вже 10 років Тамара Юріївна нас годує завтраками, після завтраками все буде, побудуємо, все буде добре. Але в ітозі тільки ці слова і більше нічого немає. Не хоче віддавати нам квартири, щоб ми самі їх добудували. Взагалі не йде на контакт, сказала, що це все моє і ви нічого не претендуєте. Вибачте, навіть не вибачте, вона нас обзиває різними поганими словами і сказала, що йдіть мілким шрифтом, я не буду казати так, як вона сказала. Виходьте звідси, бо вам тут немає що робити. Квартири продає до цього часу, обманює навіть своїх рідних сусідів, які живуть з нею, каже, що все, будинок здається, купляйте. От люди прийшли, які півроку тому купили квартиру, в неї плачуть, кажуть, що ж ви зробили, а вона каже, я нічого не робила, ви самі купили квартиру.